Це перший захід був десь 12-14 жовтня, і мій нинішній командир батальйону, Сапсан, був внизу, в старому терміналі, під ступеньками тримав підход до мене, а я був на другому етажі. Зайшла наш третій взвод, третій роти, і танк влучив БТР, і нам дають наказ, що ми наступимо. То ми спочатку трошки були в шокі, бо всі побратими загинули, але зібрались. Там наші, ми б не змогли потім би в очі дивитися їхнім рідним, які загинули, і зібралися і поїхали. Найважчий бій був останній, коли ті, хто тримали до нас підхід, я всі три рази був на другому поверсі, і ті, хто тримали підхід, скажімо так, не тримали його, і наш противник поліз на третій етаж. І далі почав через ті всі вже розрушені щелі ями закидувати нас гранатами. Там отримав контузію, але навіть мова не йшла про евакуацію, лишився з побратимами, виконували далі свої задачі. ДАБ фактично мене познайомив з моєю дружиною. Про нас написали книжку, Сергій Лойко позвав на презентацію цієї книги. І там я познайомився з своєю будучою дружиною. І до сих пор разом. Все життя мене чекає, скільки воюю. Зараз вся Україна, мабуть, схожа на ДАБ, на форпост. Так що тримаємо. Я воюю за свою країну, за свою родину, за жінку, за дітей, за мам, тат, за побратимів, які загинули, щоб це все було не зря. Все витримаємо. За нами правда, за нами Бог, за нами перемога.